найкращий учитель для дитини той, хто духовно спілкується з нею, хто забуває, що він учитель і бачить у своєму учневі друга, однодумця. Такий учитель знає найпотаємніші куточки серця свого вихованця, і слово у його устах стає потужною зброєю у формуванні нової людини. Саме таким учителем стали для випускників їх класні керівники. І першими до слова ми запрошуємо класних керівників 9 класів. Березняк Людмилу Олексіївну, Стукало Олександру Володимирівну та Приходько Вікторію В'ячеславівну. Запрошуємо вас, шановні, до слова! Дякую, Юлечка. Нічого страшного. Ось же у нас підбиті останні підсумки навчального року. І лунає останній дзвоник. Дорогі дев'ятикласники, 9 років ви провели пліч-обліч один з одним. А тепер прийшла пора обирати, чи підкорити новий горизонт, чи залишитись ще на 2 роки в своїй рідній школі. В будь-якому разі бажаємо вам знайти себе, знайти свою мрію, знайти своє призначення і обов'язково визначитися з тим, яке місце ви хочете зайняти в цьому світі. Успіху вам, досягнення мрій і великих, не знаю, перемог в житті. Дорогі випускники 9 класу і 11-го, сьогодні ваш день. Ви стаєте на поріг дорослого життя. 9 клас. Я бажаю, щоб навчання ваше продовжилося в школі, в ліцеях, в коледжах. А 11 класу бажаю скласти гарно зовнішнє незалежне оцінювання і обрати достойний вуз. А ми будемо за вами слідкувати, пишатися, тішитися вашими успіхами. Чекаємо вас в гості завжди. Не згуби в своїм серці людину. Світу правди неси полум'я. Не цурайся, люби Україну. Бережи своє чесне ім'я. Розгорни соколині крила. Прапор волі здійми до гори. Хай несуть твої дужі вітрила лиш могутні попутні вітри. Хай щасливою буде дорога, котру вибереш ти серед всіх. Пам'ятай, що ти людина від Бога. Душу хай не осквернює гріх. Не забудь своїх друзів ніколи і затям, як святий заповіт, що є мама, є вчитель, є школа, котрі вивели тебе у світ.